За легендою, внаслідок короткого замикання електромережі на сцені актової зали сталася пожежа. Виникло щільне задимлення на другому та третьому поверхах. Працівники закладу сповістили службу порятунку та вивели людей на повітря. Уважаємі зрителі, спокійно, без паніки, виходимо, покидаємо зрительний зал в відкриті двері на вулиці. Дана будівля у нас знаходиться по підвищеному номеру виклику, за викликом на яку прибувають у нас відразу автоматично 4 автомобілі. Це 3 автомобілі центрального району і 1 автомобіль Заводського району. Людей, які залишилися у приміщенні, рятувальники евакуювали. У глядацькій залі бійці ДСНС розгорнули пожежний рукав для гасіння вогню. За задумкою, площа пожежі на час прибуття рятувальників склала 38 квадратних метрів. Надходить інформація, що у будівлі залишилися ще 4 людини, відрізані від шляхів евакуації. Насамперед, дані навчання дають можливість відпрацювати злагодженість роботи підрозділів аварійно-рятувальної служби. Для проведення даних навчань залучало 7 одиниць техніки і 37 чоловік особового складу. Навчання проводились з дотриманням карантинних обмежень, пов'язаних з коронавірусом. Навчання є плановими і відбувається щомісяця на різних об'єктах. Кількість відвідувачів може досягати 260 осіб. Будівля, сама конструктивні особливості будівлі, дерев'яні перекриття та покриття, що в разі виникнення пожежі буде створювати велику загрозу поширенню вогню, димовидаленню та ускладненню евакуації. Тому саме в цьому разі оперативне прибуття підрозділів та правильно організована евакуація зможе найкоротший термін привести до швидкого гасіння та евакуації. Навчання на об'єктах головного управління Нацполіції в цьому році влаштовують вдруге. Палац культури головного управління Нацполіції є об'єктом підвищеної пожежної небезпеки. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.